Смазнево – невелике селище на північному сході Алтайського краю, в якому проживає трохи більше тисячі людей. Тут нараховується усього 20 вулиць, але на одній з них, на якій саме знаходилась електропідстанція, Аннушка розліла масло. І в результаті цієї дії було виведено з ладу електропостачання 45 населених пунктів, а 11 тисяч росіян залишились без світла і води. Рух опору дістався і Алтайської глибинки. Свідки чули вибух перед початком великої пожежі. Але місцеві експерти стверджують, що це вибухнув трансформатор. А причини вибуху називають розлите масло. Офіційно виправдання звучить так. Трансформаторне масло на рухомій платформі трансформатора зайнялося в результаті розгерметизації масляного резервуара. На тлі останніх подій, що відбуваються на території Росії, розгерметизація масляного резервуару не виглядає цілком природньо. Це диверсія. Але назвати речі своїми іменами не вистачає сили духу. Пожежу на підстанції ліквідовували 14 людей особового складу і 5 автоцистерн. На місце події навіть відправили пожежний потяг. Через пожежу відключили ще 4 підстанції філіалу «Алтайенерго», що живилися від об'єкту в Смазнево. Таким чином, без електрики залишились Залесовський, Заринський і Кітмановські райони. Після ліквідації вогню планують перейти на резервне електропостачання. Партизанські осередки починають активніше себе проявляти навіть на територіях умовної безпеки, де немає великих військових об'єктів. Але вони знаходять способи, як шкодити ворогу і створювати для нього панічно-параноїдальний настрій. У випадку з підстанцією в Смазнево, на перший погляд, в цій пожежі немає великої шкоди. Але якщо поглянути уважніше, можна дізнатися, що в Заринському районі, який залишився без енергії в результаті пожежі, знаходиться найбільший в Алтайському краї коксопромисловий завод «Алтайкокс», а в селі Голуха – найбільший цементний завод. Тож, де розільється масло наступного разу – лише питання часу.